ремонтують під'їзди, міняють каналізаційні труби та перекривають дахи. У Кам'янському комунальники готують житловий фонд до нового опалювального сезону, а паралельно вирішують нагальні питання місцевих жителів. У будинку на вулиці Сачко в Кам'янському комунальники вже відновили сходи, пофарбували двері під'їзду, зараз міняють покрівлю. Відремонтували і вхід до будинку на вулиці Гетьмана Сагайдачного, 65А. Для літніх людей тут встановили зручні поручні. Обслуговуюча компанія «Добробут», кажуть місцеві, працює лише півроку, втім вони вже бачать результати їхньої роботи. Швидко реагують на звернення і оперативно вирішують актуальні проблеми. Зокрема, зараз лагодять покрівлю по проспекту Свободи, яка стала протікати після рясних дощів. Міняється шифер повністю, криша арки повністю. Тільки почала протікати, і на нас реагували. Я дуже рада. Також комунальники вивозять зараз будівельне сміття, що викидають люди після ремонтів, та капітально ремонтують мережі водопостачання та водовідведення. Нові вже встановили на вулицях Аношкіна, 16А, та Богдана Хмельницького, 25. Була огромна проблема, постійно стояла вода в підвалах, запах невиносимий, якби все тягнуло в квартиру, але зараз, слава Богу, все хорошо. У міськраді кажуть, компанія, що обслуговувала житловий фонд міста до «Добробуту», залишила по собі багато проблем. Нині доводиться швидко їх розв'язувати. Зокрема, заявка від мешканців по вулиці Нікопольській, 38. По цьому адресу була маса заявок ЄДС, порядка 38 заявок по каналізації, 19 по холодному водоснабженню. По всій цій масі заявок було прийнято рішення комунальним підприємством «Добробут» провести капітально-відновлювальний ремонт по заміні всіх сітей каналізації і водоснабження в цьому підвалі. Трубопровод встановили производство Чехії. Це динамічний пластик, який витримує гідроудари, не розмерзається, буде стояти довгий срок. У сусідньому будинку комунальники зараз модернізують систему каналізації, ремонтують та утеплюють підвал. І такі ремонтні та відновлювальні роботи тривають по всьому місту. Планується по Нікопольській і Дунайській ще провести ряд ремонтів по домам. Тобто ми відстраняємо найпроблемніші місця в передвір'ї, скажімо так, і отопительного сезону, який йде, і, в принципі, для використання людей. Тепер будуть об'їзди проводитися кожен день, мною лично будуть контролюватися роботи. Как коммунальных предприятий, в том числе и «Добробута», так и подрядных организаций департамента ЖКХ, которые выполняют работы на территории общего пользования. Роботи з приведення житлового фонду у належний стан продовжаться, зазначають у міськраді. А єдина диспетчерська, аварійна служба та «Добробут» і надалі тісно співпрацюватимуть, щоб оперативно усувати комунальні проблеми містян. Ірада Акімова, Володимир Кравченко, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий».